Замість яскравого світла в операційній лише кілька налобних ліхтариків. У таких умовах рятують життя лікарі Київського інституту серця. Все стабільно? Добре, хорошо. Постарайтесь побыстрее закончить. На операційному столі дитина. Хірурги не зупиняються ні на секунду. Зараз ми запустимо генератор. К сожалению, это вопрос нескольких минут. Но вот такая ситуация. Так что радуйтесь, россияне. Сегодня ребенок на столе, и во время операции выключился свет полностью. Молодцы. Очень гуманные люди. Під час останнього масованого ворожого обстрілу, поки росіяни вкотре нищили нашу інфраструктуру і вбивали українців, лікарі продовжували боротьбу за життя. Так, до Черкаси з Запоріжжя у супроводі всеукраїнської повітряної тривоги везли нирки для трансплантації. Дуже швидко, оперативно і безпечно доїхати до міста Запоріжжя, забрати дві нирочки, і дві нирочки їдуть до нас в Черкаси. Дуже сподіваюся, що найближчим часом вони вже будуть працювати, і наші реципієнти будуть мати змогу позбавитися діалізних цих машин. У цій операційній, де мішками заставлені вікна, робота тривала за будь-яких умов. Попри знеструмлення міста і більшості України, наші лікарі в Черкаському онкологічному диспансері не припиняють своєї роботи. Дві операційні працюють в плановому режимі. Загалом за 30 годин без світла в Україні того дня зробили 11 трансплантацій. Дві у Черкасах та аж 9 у Львові. Два серця, печінка та 6 нирок. Щоб транспортувати все це та провести операції в екстремальних умовах блекауту, було задіяно майже 100 працівників. І вдалими ці трансплантації стали завдяки злагодженій роботі великої команди, а ще мужності рідних посмертних донорів. Хочемо хвилиною мовчання віддати шану людині, в якої ми будемо вилучати 5 органів, і віддати шану її родичам за такий гуманний вчинок, що дозволить врятувати 5 людських життів. Без світла продовжували оперувати і у Черкаському кардіоцентрі. Коли ми відключаємо серце повністю від роботи, за серце працює, за серце і за легені працює цей апарат. Тут хоч і сучасне обладнання на акумуляторах, що дають живлення до 2 годин, та щоб запустити генератори, підсвічувати довелося телефонними ліхтариками. Цей момент була ненависть до наших ворогів і впевненість в тому, що ми це все переживемо і в нас буде все добре, і наша перемога буде за нами. У день масованого ракетного обстрілу тривала 7-годинна операція із встановлення судинного протезу із клапаном. Така операція за відсутності світла – унікальний досвід. Опішений був такий, що я б це дав. Робили та саме. Ну, молодці, врачі, молодці. Лікарі результатом своєї роботи задоволені і до викликів готові. Для екстремальної ситуації хотілося б краще, тому що у нас є газовий генератор, який є магістральний газ. Він, з однієї сторони, абсолютно безшумний, він може працювати дуже довго, поки буде газ. Нам ще один потрібен дизельний генератор, тому що у нас працює не все, у нас працює тільки операційна, ангіографічна операційна, працює реанімація. Медики роблять усе можливе, щоб і за відсутності світла можна було продовжувати роботу. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».